Та тоді сила, коли по парах ми лише любов можемо це. Ми дружимо, б'ємося, сваримося, розходимося, потім йдемо знову. Але в загальному любимося і поважаємося. І це нас тримає разом. То є велика файта. Вклали все, що хотіли в нього, і певний підвели рису на, ну, такої нашої творчої діяльності великого досить довгого часу. І наразі є багато матеріалів, які б ми далі видавали, але ну, він вибрав найкраще, тому наразі він найкраще характеризує те, що відбувається на сцені, настрій, який закладений в гурт, та ідеї пісень. Стиль формується і сформувався і далі формується під впливом смаків кожного з учасників. І вони є дуже різноманітні, і тому стиль у нас теж такий унікальний, можна сказати. Змінюється від пісні до пісні, але в цілому поєднаний одним настроєм та певною ідеєю великою дружною. Треба приділяти увагу і студійній роботі, і лайвам, звичайно. Але ну, в нашому плані лайву треба не менше приділяти, тому що нас люди найбільше запам'ятовують, звичайно, після живих виступів. Ми не є якийсь електронний проєкт, який довго сидить в студії і пише музику, а потім ну, просто вона десь крутиться. Ми її максимально ну, типа, по-своєму відіграємо, подаємо людям і робимо з цього зовсім шоу, яке відрізняється від просто переслуховування альбому. Ну, найважче в студійній роботі досягти того ж живого настрою, який існує на сценах, тому що є певна форматність звукозапису, але от ми намагаємось і тому полюбляємо і таку роботу. Надихає наш... Там ще творчості нема, робота, сплошна робота. Приходимо і працюємо. Дин-дин-дин-дин. Сплошна робота. В першу чергу надихає нас Паша, як пише тексти і приходить, пацани, давайте грати. Я сідаю, вони довкола мене, і вони надихаються так, дивляться. Насправді надихається те, що є віддача від тої музики, яку ти робиш, яка тобі подобається, яка виходить в тебе. Коли ти показуєш її глядачам, слухачам, вони це... зацінюють, як кажуть. Є віддача, і це дуже стимулює працювати далі, робити це. І, ну, наприклад, і також дивитися на світові зірки, світових зірок, які чогось досягли, і надихатися також їхнім досвідом. А ще ми надихаємося нашими прекрасними закарпатськими горами, лісами, полями, ріками, полями, дівчатами. І дівчатами. І ще дівчатами. На цьому можемо завершити. Дівчата, ми саме більше надихаємося. Ми не
не черпаємо взагалі музику від Гоголь Борделло. Ми граємо свою музику і ніякого, якби, стараємося, ніякого плагіату в нас немає. В нас є повністю своя музика, є свої тексти, які пише Паша, є своя музика, яку робить 308 гурт. І ми ні під кого не підстраємося. Нема такої фішки, щоб ми на репетиції сиділи над цими інструментами день і вечір і думали, що як би зіграти. Чи як Гоголь Борделло грає, чи як грає там Ману Чао, чи як це. Тобто це все музика, яку ми слухаємо. І... Я взагалі дуже думаю, що добре, що коли людям є з чим порівняти і сказати, що от ці, комусь пояснити коротко, да? І 308, а що вони грають? Вони грають от як то. І знаєш, це, це нормально, тому що є купа гуртів, які грають урок, який схожий на то, що грають вже, купу десятків років, століття вже грається. Ми граємо щось схоже на інших. Взагалі нот є 7, да, і ми їх всі граємо, музиканти, ці 7 нот. Особливості є в кожного виступу. Є, що добре, знаєш, емоційно, драйвово дуже це вийшов позаминулого року виступ на Захід-фесті. Стояло пилу кілька метрів, стовп пилу стояв, коли люди бісилися під наші пісні, той пил залітав до нас, ми від того всього кайфували, не дивлячись на того, що співати було. Звичайно, тяжко, в пилюці була вся сцена, всі інструменти, але ми таке місилося, перемішалося з людьми і кльово відривалося. Такий момент, коли я стою на сцені і наблюдаю таку штуку, перед сценою стоїть чоловік 200, і от ми починаємо грати, це було настільки приємно, ми починаємо грати, і тут бачиш толпа така забігає на танцпол, починає танцювати, пил піднімається, ми всі грати. Я акордіон грати. А, акордіон вже на сцені там порвався і склався за 5 хвилин. Та де 5 хвилин? А, ні, не 5 хвилин. На сольне місце. 30 секунд. На сольне місце якраз 30 секунд. Паша розкаже краще. Нас запросили зіграти дітям, люди готували подарунки дітям до Нового року, дітям в школі-інтернат, і вирішили зробити щось, доповнити це, запросили нас зіграти кілька пісень. Ми з Стасом просто акустична гітара, акордіон, прийшли, там діти різні від 3 років до 16, десь 17 були. Один з найпотужніших концертів майже вийшов. Це не по якійсь техніці організації, а просто по енергетиці від людей, які по-справжньому отримували задоволення від музики. Паша ще сказав, хто буде гучніше хлопати, той отримає диск. В ітозі всі весь виступ, ні нас не чути взагалі, всі максимально. Діти хотіли диск слухати. Взагалі на концертах ми даємо не тільки граємо матеріал, який є в альбомі. Перше, кожна пісня, яка є в альбомі, вона є на концерті розширена і подається зовсім по-іншому, щоб слухачі отримували зовсім інше враження від прослуховування музики на концерті, але також звучить купа іншої музики, яку ми не записували, і яка буде записана, яка виконувалась, не виконувалася. Ми
миру, у любові, триматися разом і підтримувати одне одного. І бути одною спільною файтою і поважатися і любитися. Намагає і благає Аліна. А намагає і благає Аліна. Наша файта є майфайна. Айно! Айно!